У Хмельницькому презентували регіональний план управління відходами на найближчі 10 років. У документі прописано правила поводження з усіма видами сміття, поділу його на кластери, розташування майбутніх полігонів та комплексів з переробки. Впродовж 9 місяців план розробляли експерти консалтингової інженерної компанії «Сеурека Веолія», проєкти якої успішно працюють у 65 країнах світу. Ми провели аналіз і оцінку поточної ситуації з відходами, усіма видами відходів в Хмельницькій області. Після того, як ми проаналізували ситуацію, ми знайшли недоліки, знайшли ті вузькі місця, які треба виправляти. Не все населення охоплено послугою збирання відходів. Друге велике питання – це в тому, що зараз на території області знаходиться більше, ніж 700 звалищ. Це дійсно сміттєзвалища, які забруднюють навколишнє середовище. Реалізація плану відбуватиметься у два етапи. До 2023 року жителям області хочуть створити умови для сортування сміття. А ще за рік планують розробити проектно-кошторисну документацію для будівництва кластерів у трьох районах Хмельниччини. Щодо розміщення на території Шепетівського району, ми запропонували один із варіантів – це територія Улишанівської громади і Шепетівської, де було звалище. Там можна об'єднати цю територію, вона нічим не обмежена, тим більше там свалка на сьогоднішній день. І там відповідно створювати умови для того, щоб можна було сортувати, значить, це сміття, подальше перероблювати максимально. Дуже важливо, що область, міста починають думати, починають планувати. Незалежно чи є на державному рівні така регуляція, чи немає, це все рівно необхідність, яку вони в будь-якому випадку повинні робити. Інша справа, щоб це не стало, знаєте, як гарним підручником на столі, а стало дійсно таким екшн-планом, по якому дійсно працюють. Регіональний план управління відходами має пройти перевірку кількома міністерствами, щоб з'ясувати, що відповідає він вимогам українського законодавства. Мер Олександр Семчишин переконує, Хмельницький до втілення плану у життя готовий. Почали сортувати сміття, вчити сортувати сміття діток в школах і дитячих садочках. Ми запустили проект «Екобус», який збирає небезпечні відходи. Ми маємо вже по суті в стадії реалізації проект по будівництву сміттєпереробного комплексу і в порядкуванні нашого сміттєзвалища. Ми маємо дуже велику кількість навчальних програм, але Хмельницький не може бути окремо взятою територією, де будуть реалізовуватися ці заходи. Ми це розуміли, і саме ми виступили свого часу ініціаторами, щоб створити регіональний план, щоб інтегрувати наші вже реалізовані заходи, ті, які ми плануємо реалізувати, інтегрувати в межах всієї області і інтегрувати в межах всієї держави. Карина Нестер, Юрій Старушкін, новини міста.